Антоніні Боброві 72 роки. Жінка живе з двома онуками – 25-річним Іваном та 12-річною Марією у місті Степногірськ, що під постійними обстрілами окупантів. Покидати рідну домівку довго не хотіли. Кажуть, що звикли до вибухів. Але сьогодні врешті наважилися виїхати до Запоріжжя до родичів. Що робити, якщо я не хочу? Це временно, це для тебе. Ви порішаєте свої питання. Так? Через півгода або якщо не вийде порішати питання. У Запоріжжі, каже пані Антоніна, довго затримуватися не планують. Просвітницьку роботу з родинами зі Степногірська, які мають дітей, працівники поліції проводять вже втретє. Дехто погодився на евакуацію з правоохоронцями, хтось виїжджає самостійно, інші ще думають. Наша задача – безпека, охорона життя, здоров'я дітей. Ну і підтримка родин. Ми тут будемо часто, пропонувати будемо проведення евакуації дітей в безпечні місця. Займаємось далі вами, вас ніхто не залишає без нагляду. Залишаємо наші мобільні телефончики. Якщо у вас є якісь проблеми, ви в будь-який час до нас звертаєтеся, ми допомагаємо їх вирішувати. Діти будуть відпочивати, вони побачать річку, зелень, та вони побачать життя. Це найголовніше. Життя у безпеці. Жителька Степногірська Світлана Бражненко виховує 10-річного сина Дмитра, а також опікується літніми батьками. Каже, покидати будинок поки не хоче. У мене мама, папа інваліди. Поки тут з батьками живу. Поки тут. Там буде видно. Єлі ходять на костилях. Я бойова жінка, мамочка. Везде успіваю працювати. Ось недавно прилетіло, ну не зірвалося снаряд. А що робите, коли починається обстріл? Десь ховаєтесь? В хаті сидимо. Тільки в хаті сидимо і все. Нікуди не біжимо. Папа, мама, куди ми побіжати на костеля? Нікуди. В хаті. А ось Ірина Чумазова свою 14-річну доньку Аліну минулого тижня самостійно вивезла до родичів Нову Олександрівку. 21 квітня планує туди ж відвезти ще двох своїх синів – 16-річного Максима і 8-річного Олексія. Вони взагалі не хочуть виїжджати. Я Елю просила, щоб вони виїхали. А сама? Ні, поки не можу, в мене бабушка лежача. Коли починається обстріл, де ховаєтесь, що робите родиною? Сидимо в хаті. Підвали кудись не спускаєтесь? Ні, в церкві, то у нас там підвал. Там хлопці доділують, то будемо там. Правоохоронці евакуюють родини до Запоріжжя, а далі волонтери допомагають виїхати за бажанням до інших регіонів або за кордон. Нині в області створено дві евакуаційні групи у складі трьох працівників поліції, розповіла старша інспекторка ювенальної превенції Василівського управління поліції Наталя Шишкова. Організовані місця, де поселяються родини. Родини поселяються не тільки батьки, діти, дідусі, бабусі, також інші родини, які не мають діточок. Вони мають свої окремі кімнати. Одне, що можу сказати, що харчування надається. Да, безкоштовне житло, безкоштовне харчування, пакет документів, супровід як службою справ дітей, так і поліцейськими. Деякі люди вже живуть в цих місцях більше ніж півроку. Нині, каже Наталія Шишкова, в Степногірську залишається 26 родин з дітьми. За останні три дні три родини виїхали. З половиною вже провели бесіди та чекають на рішення. Маргарита Галіч, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.